У Долинській об'єднаній територіальній громаді обговорили питання протидії гендерній дискримінації та реалізації суспільно важливих гендерних ініціатив. Інтерактивна дискусійна зустріч відбулася з секретарем ради, заступником голови та жінками-депутатками. Керівниця проєкту Тамара Огородова презентувала гендерні ініціативи, які були реалізовані у Запорізькій області та Україні. Проведення гендерних бюджетних аналізів, приєднання до європейської хартії рівності жінок і чоловіків у житті місцевих громад та результати дослід. Женя в рамках проекту представниці Долинської ТГ відзначили важливість забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків реалізації гендерних ініціатив. Захід був проведений в рамках проекту Партнерство для реалізації гендерних ініціатив у Запорізькій області реалізується в рамках конкурсу грантів міжнародного благодійного фонду Український жіночий фонд.